Зараз ми будемо говорити про модні кольори в цьому сезоні, осінь-зима, тому дізнавайтеся, що ж варто купувати, кольори, які будуть пасувати саме вам. Будемо мати телеміст з Ужгородом і вже маємо на зв'язку наших колег. Хочеться з ними привітатися. Доброго ранку, після вихідних заскучали за вами. Хочеться побажати нам сьогодні гарної, цікавої розмови. І одразу, мабуть, буду представляти наших гостей. Тільки дочекаюся, коли ж зможемо побачити Ужгород. Добрий ранок, бачу вас ще раз. Отже, одразу представлю, до нас сьогодні завітав Ігор Сідлецький, дизайнер-модельєр, та Оксана Войтків, художниця, а також наша модель сьогоднішня. Отже, хто до вас сьогодні прийшов? Так, до нас прийшла дизайнерка, модель Вікторія Німець, наша чарівна колега, і, власне, вона теж розкаже нам про тренди осені. Доброго ранку. Власне, до нашої теми. Можемо запитати, от, яка закономірність мені бачиться? Ми бачимо визначені кольори, наше основніше питання – це червоний, теракотовий. Тобто осінні кольори притаманні цій порі року. Чи є завжди закономірність у тому, що цей колір є така прив'язка до пори року? Не обов'язково, не завжди. І, як ми вже знаємо, то Інститут кольору Пантон оголосив, що кольором цього року буде ультрафіолет, так, і осінню він і далі залишається актуальним. А от, до речі, як знайти от цю оптимальну відповідь? Тому що я переглянув одне інтернет-видання, воно говорить про червоний колір, про є точне названня навіть його, інший про коричневий. Ти говориш про ультрафіолет. Як знайти цю золоту середину? І от гірчичний, який ми бачимо на віці, теж вважається кольором сьогоднішнього сезону. Так, тобто відтінки жовтого, помаранчевого, коричневих, справді, вони будуть домінувати цієї осені. Але, як я вже сказала, що ультрафіолет – це відтінок загальний всього року. Тобто він буде актуальним впродовж всього року. І всі його підвідтінки, можна сказати, також більш ніжні, більш насичені варіанти, можна сміливо одягати і восени. Колеги зі Львова, нам цікаво, що носять у вас, чи що одягають, які кольори у вас вже помітні на вулицях. І хочемо розказати про те, що ж варто одягати. Так, можливо, Ігор, від вас такі поради для наших глядачів. Ну, дійсно, Інститут кольору Пантон визначив колір року фіолетовий, ультрафіолет. Можна вдягати їх різні варіації, а також підбирати кольори дійсно осінні, такі як теракотові, червоні, відтінки різні. Також дуже модно, знову війшло в моду тваринні принти. Також можна поєднувати, знову ж таки, в міру, щоб це виглядало стильно і гарно. Тобто, якщо у вас такий образ леопардовий, то це вже буде занадто. Занадто, так. Треба вміти, треба нейтралізувати такі активні принти, нейтралізувати якимось чимось базовим. Ну, я загалом так ось теж передивлялася тенденції моди і бачу, що зараз яскраві кольори от залишаються такими модними, тобто і сині там є, і фіолетові, і жовті. Тобто загалом, як людині знайти золоту середину для себе, тобто підібрати, щоб і було в моді, і пасувало конкретно їй? Напевно, це треба визначити для себе, що ти любиш. Тому що хтось любить більш яскравіші, хтось більш пастельніші. Комусь яскраві кольори не йдуть, не підходять. Знову ж таки, можна їх трішки розбавляти іншими тонами. Тому треба підбирати. Це все методом проби помилок, які ти собі підбираєш, міксуєш. І тоді ти визначаєш для себе, що для тебе краще. Звісно, є ж кольоротипи, по яких можна, в принципі, орієнтуватися і відштовхуватися від них. Оксана, мабуть, запитання до тебе. Ти теж є художниця, тобто ти теж в кольорах розумієшся, як їх поєднувати, змішувати. Сьогодні ти в нас така гарна модель. От розкажи про свій одяг. Сьогодні я зараз презентую роботу Ігора. Це його є блуза, сорочка. Я не знаю, я думаю, що вона... Така сорочка, як ця, вона може пасувати, напевно, будь-кому, тому що така є українська, наша, народна, національна. От, і сьогодні я, напевно, для того, щоб показати, що українська сорочка підійде кожній дівчині. Завжди модно, так? Ну, і кольори такі пастельні, так, тобто так. Вони такі, зазвичай, кольори кожній пасують дівчині, так? Різні відтінки білого. Так, так, так. Підходить, можна підбирати світлий верх, темніший низ, або міксувати і світлий низ, і світлий верх, в залежності від того, ну, куди збираєтесь іти, звісно ж. Українська сорочка буде завжди в моді, українські традиційні вишиванки будуть завжди модні, завжди актуальні, будь-де і навіть на світських
заходах. Ну що ж, цікаво запитати думку Ужгорода, вашої гості. Тобто, що вона радила би одягати цього сезону, цієї осені, зими? Справді, маємо можливе запитання, що варто вдягати, бо виглядати моду навіть з того, що є у шафі. До речі, згадали про леопардові принти, вони також будуть дуже актуальними. І навіть не тільки в традиційному леопардовому, так, натуральному, природньому кольорі, але й в різноманітних варіаціях, тобто в різних кольорах і відтінках. У мене ще питання таке, от є така тенденція, теж йде all in silver, це людина в сріблі. І от я, наприклад, не знаю, як поєднувати срібло, з яким кольором взуття, що до нього вдягати, чи це воно універсальне? В принципі, тотал-луки також завжди залишаються актуальними, як вже сказали колеги зі Львову, білі образи, тобто off-white, такий відтінок ніжний молочний. Можна також повністю одягатися в білий, виглядати навіть щодня дуже нарядними. Ну, а якщо ми говоримо про те, що варто носити навіть з того, що в нас є, то багатошаровість зараз дуже актуальна. Можна одягнути майже весь гардероб на себе відразу і бути суперстильним в цьому сезоні. А от я тим часом знайшов назви тих славнозвісних кольорів, про які ми говорили. Червона груша, доблесний мак, схожий на колір марсала, або ж цегляно-червоний колір, про який ми встигли говорити. От мене цікаво запитати про інше. Наскільки є циклічними ці тенденції? От я, коли вчора готувався до цієї розмови, побачив колекцію однієї дизайнерки і побачив взуття жіночок, яке було дуже модне наприкінці 2000-х. Зараз воно повернулося. То як працює така закономірність? Звичайно, мода є циклічною, і зараз, в принципі, також один із трендів – це мода 80-х. Об'ємні речі, широкі плечі. Речі. Ці келпи такі на плечах. До речі, оце взуття було багатошарове, якщо говорити про чобітки. Тому, звичайно, можна бачити таку тенденцію, що мода все ж таки з часом повторюється. Вже тяжко придумати щось абсолютно нове. А мені от цікаво, є зараз тенденція теж шкіряних суконь. І їх теж пропонують в різних кольорах. Який кольор не є вульгарним, щоб все-таки для мене шкіра – це якась дискотечна така. І чи можна її вдягати в повсякденні? Звичайно, можна. Мабуть, найбільш такий універсальний колір – це буде чорний колір. Навіть чорні плащі шкіряні зараз також дуже актуальні. І одна з варіацій така цікава, що можна навіть замінити плащем сукню. Тобто із плаща зробити безпосередньо сукню, одягнути його до, наприклад, туфель. Так? І таким чином трансформація плаща в сукню відбудеться. Справді, шкіряними сукнями можна дуже багато варіацій спостерігати. І довгі, і міді, і короткі міні-сукні. Дуже багато є варіацій для вибору. У мене до Львова питання. Як ви порадите чоловікам одягатися в цьому сезоні? Тому що, мабуть, більшість питань було все-таки до жіночої статі. От, Львів, що порадите чоловікам? Які поради? Чоловікам теж обирати ось ці яскраві кольори, які модні? Ну, знову ж таки, можна міксувати. Звичайно, можна вибирати яскраві кольори, але їх нейтралізувати чимось. Тобто, ми розуміємо, що наше людство до яскравих кольорів трішки відноситься так негативно. Тому, якщо ми обираємо яскраву річ, ми її нейтралізуємо базовими речами. Тобто, якщо ми обираємо там червоний светер, то ми його нейтрально обираємо брюки і нейтральний верх. І тим самим ми нейтралізуємо, і воно виглядає більш цілісно, ніж просто буде яскравий акцент. Угу. Тобто так само можна і навпаки. Якщо однотонний якийсь такий темний сірий костюм, то можна щось там хустинку яскраву. Так, яскравий акцент. І це буде дуже стильно і завжди буде підкреслювати. Те, що ви якусь буде підкреслювати вашу індивідуальність і те, що цікавинка. Появляється цікавинка в вашому образі. Це не просто сірий тотал-лук, це якийсь з яскравим акцентом. До речі, я хотіла зачепити тему кольоротипів, тому що все-таки кожна людина повинна, я так розумію, знати свій кольоротип для того, щоб підібрати відтінки, колір одягу. Так. Поясніть, як ділиться? Взагалі існує 4 кольоротипи, які вже діляться на 12. Ну, виділяється таких основних, як зима, літо, весна і осінь. Є критерії, по яких визначається, який ти кольоротип. Це є колір шкіри, це є кольор очей, брови і волосся. Важливо підмітити те, що це все має бути натуральне, природне, без макіяжу, не фарбоване. І тоді визначаємо, який кольоротип.
Є характеристики кожного кольортипу і є кольори, які підходять тим. Ну, ми можемо, до речі, показати детальніше. Я бачу, у вас є книжка, і тут ось такі кольори, різні гарні малюнки, так як це все поділити. Це є кольоровий спектр. Там? Кольоровий спектр. Такі показати. Тобто це... По яких можна орієнтуватися, в принципі, які кольори підходять. Є холодні тони, є теплі. Угу. Різним кольоротипам підходять різні тони. Ну, звісно ж, можна це відносно, можна міксувати і поєднувати. А міксувати, наскільки я пам'ятаю, це протилежні мають бути, так? До цього. Тобто з жовтим буде пасувати ось такі фіолетові, так? Так. Угу. Ну, але звісно, це треба на нюансах працювати. Якщо йде там фіолетовий тотал лук, то ми даємо тільки жовтий акцент. Ми не даємо багато жовтого. Угу. Гаразд, а тут є ось такі ще таблички. Це загалом як можна різні відтінки поєднувати, так? Ну, справді... багато є зображень, там, де є різні кольоротипи. Угу. А загалом, як ви можете визначити, от, подивитись на дівчину і одразу побачити, яку сукню, наприклад, ви б її пошили? Так? Ну, звичайно, є, напевно, мій улюблений кольоротип – це зима. Це завжди дуже контрастна зовнішність. Це є бліда шкіра, дуже акцентні очі, дуже великий контраст між шкірою і кольором волосся. І таким кольоротипом завжди підходять контрастні речі. Яскраві відкриті кольори, і це виглядає завжди неймовірно гарно. Угу. А дівчина може змінити собі свій кольоротип чи ні? Чи це вже буде неприродне? Можна змінити. Ну, це за рахунок того, щоб пофарбувати волосся, зробити макіяж, піднести до обличчя максимально річ протилежного кольортипу, і тоді буде чуть-чуть змішана така градація між кольоротипами, і тоді дуже важко визначити, який це кольор. Ну що ж, цікаво, що Ужгород думає теж на цю тему кольоротипів. От, мені здається, що наша модельєр в Ужгороді якраз от схожа на тип зима, чи ні? Як ви скажете? Ну, зараз запитаємо її, чи вона знає свій кольоротип і які кольори їй, зокрема, пасують. Вікторія, ти білосніжка чи ні? Так, от? Так, я справді зимовий тип, і справді, як сказав колега, що існує така градація, так, і варто все ж таки прислуховуватися до кольорових типів і намагатися правильно визначити свій, кардинально його не змінювати, тому що, в принципі, всі кольори, які підходять за базовим кольоровим типом, варто до них все ж таки прислухатися, особливо, що стосується пофарбування, наприклад, кольору волосся і так далі, для того, щоб зовнішність була гармонійною, то все ж таки варто прислухатися. Тобто, якщо жінка змінила колір волосся, їй абсолютно треба поміняти гардероб, так? Чи все-таки не обов'язково? Не зовсім. Головне, аби хоча б гама теплих, холодних відтінків, вона була дотримана. От мені цікаво те, що ми бачимо зараз. Звідки воно до нас прийшло із часу, якщо говоримо. Припустимо, ти говорила про те, що популярні блюзки – це 80-ті роки. А широкі, от, наприклад, жовті брюки. Звідки оці тенденції до нас прийшли? Насправді це все нове, добре забуте, старе. Але от сьогоденні такі фішки. Звідки з часу вони до нас прийшли? Ну, як я вже казала, що саме зараз актуальні 80-ті, але, в принципі, щосезону ми можемо бачити повторювання певних так, епох і вікових відрізків часу. Ну, на все воля дизайнерів високої моди, так, тому нам залишається тільки спостерігати, що ж вони повернуть в моду знову. У мене ще питання, чи варто гнатися взагалі за модою? Чи все-таки, якщо людина має якийсь базовий класичний гардероб, чи достатньо цього, щоб виглядати гарно? До речі, поняття базового гардеробу теж дуже цікаве і досить таке обширне, тому що якщо навіть його розглядати, там капсульні різні образи і луки, і взагалі базу нашої шафи, то навіть якщо це стандартна там рубашка, піджак і сукня, то все одно з плином часу вони змінюються. Якщо в один період часу були актуальні більш приталені піджаки, то зараз це більш об'ємні, оверсайз з великими плечима і так далі. Тобто навіть базовий гардероб все ж таки варто трішечки коригувати з плином часу, аби відповідати сучасним тенденціям. А отак уже історично склалося, що в нас про чоловічу моду, принаймні, менше говорять. Чи залишає, от мені цікаво, цього сезону до теплих піджаків твідових, чи залишиться популярними водолазки? І чи от кому їх, припустимо, не варто вдягати? От у нас є тренд, його вдягають всі. Різної комплекції, з різним типом
фігури безпосередньо, то, зрештою, справді, чи буде це модно і чи варто це вдягати усім? Саме про водолазки йдемо зараз. Водолазки, в принципі, вони не втрачають широким воротником. Так, своєї актуальності ніколи. В принципі, тому що це є зручна, комфортна річ, так? І щодня ми, ну, одягаємо їх так чи інакше. Але, знову ж таки, ти правильно підмітив, що потрібно все ж звертатися до параметрів своєї фігури. І речі оверсайз, про які ми, знову ж таки, говорили, будуть дуже гармонійно і вдало підходити людям. І ховати все те, що ми наїдаємо. Так, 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 так. З трішечки проблемною зовнішністю, яку, можливо, десь потрібно підкоригувати. Львів, як ви порадите коригувати свою зовнішність? Які у вас є ідеї щодо цього? Ну, якісь є секрети, от якщо, наприклад, десь є в якихось моментах зайва вага, наприклад, чи можна її приховати одягом? Звісно, можна. Я підтримую, дотримуюсь думки такої, що нічого так не коригує фігури, як гарна річ, яка сидить добре. Тобто все рівно, якщо на вас гарно посаджені брюки, якщо на вас гарно сидить піджак, він завжди буде вас робити більш правильнішої форми, більш красивішою і коригувати трішки. Звісно, що не можна там відкоригувати якісь дуже великі недоліки, але приховати щось, звичайно, можна. Оксана, розкажи, що ти собі запланувала на цей сезон, можливо, придбати, якісь кольори обрала, чи в тебе є улюблені, можливо, кольори одягу? Ну, взагалі, зараз от осінь, і мої улюблені кольори такі осінні, там оранжевий, теракот, гнило-зелений, і, ну, не знаю, так як настала зараз ця пора року, я переважно в таких кольорах і ходжу, і от зараз звучала така тема, підняли, що зараз модно і популярно носити от багато на собі там одіти, і це вже буде класно. Ну, я так замічаю вже за собою, що я дійсно так на себе там от багато понадіваю, і я собі подобаюсь тому, і іменно в таких кольорах от осінніх. Тобто оверсайз теж не боїшся одягати, так? Ні. Те, що, можливо, не дуже так. Те, що може навіть і повнить якось тебе, але не знаю, мені це подобається, надіюсь, що нічого не повнить. Я думаю, що там така гарна фігура, що все має бути обов'язково гарно в будь-якому образі. Які ще на завершення можете дати ось такі рекомендації на цей сезон? Що обрати, що must-have в гардеробі повинно бути? Ну, напевно, найголовніше – це не боятись кольорів. Тобто завжди вибирати яскраві кольори, підкреслити свою індивідуальність і не боятися якихось відкритих відтінків. Це завжди буде влучно, це завжди буде гарно, стильно і будете виглядати доречно. Ну що ж, я вам дякую за цю розмову. Зараз цікаво ще запитати Ужгород про те, що ж вони можуть таке на завершення підсумувати нашої розмови. Отже, Ужгород, вам слово. Справді будемо робити підсумок. Мені дуже подобається вислів, що мода виходить з моди, а стиль ніколи. Якщо ми говоримо про дизайнерів, які диктують моду, хто зараз є тим законодавцем, від яких з'являються всі тенденції? Можливо, яка країна, які дизайнери? Ну, однозначно, що ми слідкуємо постійно за тижнями моди, які відбуваються регулярно зараз, відбувається тиждень моди в Парижі, то звичайно, законодавці моди – це Париж, Мілан, Нью-Йорк, Лондон. До них прислухаються всі, слідкують за тенденціями, які вони диктують. Але все ж таки, як ти правильно сказав, варто бути вірним самим собі, підбирати речі, які пасують під нашу зовнішність. Ну, але не забувати про тренди. Отак от. Хочеться на завершення сказати, ловіть не моду, ловіть стиль. Правда? Власне, якесь відчуття і інтуїція. Ми будемо вже з вами прощатися. В нас в студії була Вікторія Німець. Прощаємося також зі Львовом. Зі Львовом дуже вам гарно дякуємо за таку стильну розмову. Тепер ми знаємо, що одягатися і знаємо, де знайти експертів у Львові. Дякую вам, Ужгороде. Приємно було справді поспілкуватись на таку легку, позитивну тему. Нагадую, що в нас в гостях був Ігор Сідлецький, дизайнер-модельєр, та Оксана Войтків, художниця, також модель.